Привіт-привіт, малята! Здрасте! Сьогодні ми поговоримо про такі цікаві речі, як лінь. Взагалі, що таке лінь і чи взагалі, ну, чи бути лінивим – це корисно чи не корисно? От Марія зараз нам розповість. Ну, бути лінивим – це для мене не корисно, але я дуже лінива. Чому ти лінива? Що? Чи тобі хтось це говорить, що ти лінива? Чи я це так сама так кажу. А чому ти лінива? Навіть не знаю. Щось, напевно, не хочеш робити, чи... Так, ось уроки не люблю робити. О, ну, це, можливо, не одна твоя проблема, тому що лінь, вона... А як ти взагалі стосовно якихось допомоги, наприклад, батькам, це допомагаєш завжди? Ну, якщо просять, я завжди, а так, якщо захочу. А у кімнаті прибираєш як часто? О, дуже рідко. Ну все, тоді, ну знаєш, як то говорять правду, що лінощі – це рушій прогресу. Тож, якщо людина, вона, можливо, трішки лінива, то, можливо, скоро, згодом, якось щось нове вона і придумає. Такі нові винаходи, які і покращать наше життя. Ну, а про лінивця або про ледаря зараз наші маленькі чомусики вам і розкажуть. Лентяй – это который ничего не хочет делать. Чтобы все люди за собой убегали. И хотели, чтобы этот лентяй себя хорошо вел. Он дома сидит и смотрит телевизор. И зарабатывает деньги. Он все лежит на диване и отдыхает каждые дни. У меня есть... подружка, которая, она иногда бывает, что она вредничает. Ну, похожа на обычную девочку. Лентяй и все делает, находит людей всех и их зовет, чтобы сделали они все за него. Лентяй показывал в мультике, что он любит всякие продукты есть и все. Я лентяйка. Дійсно, ледарі, вони набагато здібніші навіть іноді з самих найрозумніших людей. Оскільки дуже багато речей, якими навіть ми користуємося зараз, вигадали ледарі. Що стосується ледарів? Як ти гадаєш, чи вміють вони плавати, чи взагалі полюбляють вони плавати? Я думаю, що так, тому що я сама ледар, але я люблю плавати. Мене татко навчив. Ти дивишся на себе і думаєш, що всі ледарі вміють та полюбляють плавати. А що вони, власне, як ти гадаєш, от вигадали для того, щоб покращити собі цей процес плавання? Навіть не знаю. Чи чула ти про таке і про такий вид транспорту, як човен? Так, чула. От які ти знаєш види, можливо, човнів? Чи каталась ти сама на човні? Ні, на човні я не каталась ще ні разу. Але я знаю, що є з моторчиком, є з веслами такими, ну, з парусами є. Так, так, з вітрилами, так, дійсно, вітрили. Абсолютно вірно. Як ти вважаєш, а ледарі, які човни більше полюбляють, з моторчиком чи з веслами, де доводиться самому гребсти? Ну, з моторчиком цікавіше, а з моторчиком легше. Ну, і з веслами, напевно, цікаво, ну, так. Так? А як ти вважаєш, керувати такими човнами легко чи ні? З веслами? Ну, мабуть, не дуже. Теж дійсно, я сама жодного разу ще на човнах не каталася, але б дуже хотілося спробувати погребсти тим аж самими веслами і відчути ту всю насолоду дійсно таки, ну, справжнього плавання. Коли ще наші прапращури, вони, ну, спочатку ще були такі човни, де керували веслами. Ну, тобто, і сьогодні вже людина трішки злінилася і вигадала і моторчики, і взагалі самокеруючи вже навіть човни. Ну, а про човни, про такий цікавий винахід, зараз ми на наступному сюжеті і подивимось. Малята, а
Чи вмієте ви плавати? Якщо ні, то не біда, адже за допомогою плаваючого транспорту можна спокійно подорожувати водою. Та й далеко сама людина без того човна нікуди не запливе. Але щоб зробити човен, потрібно докласти зусиль. Це судно має добре триматися на воді та не протікати і не перевертатись. Вам, напевно, не захочеться плюхнутись у воду через неправильно сконструйований човник. А як гадаєте, чи можна човном керувати? Чи куди вас течія буде нести, туди ви прямуватимете? А якщо нам потрібно у зворотному напрямку? Можна, адже замість керма у човнів є весла. Спробуйте покерувати ними. Не в кожного одразу це виходить. Тут потрібна практика. Ще сприяють руху човна вітрила. Під час вітру вони допомагають швидше плисти. Тоді взагалі весла можна і не використовувати. Вітер зробить всю важку роботу. Щоправда, якщо він буде попутнім. Сьогодні, щоб не мучитися з веслами та вітрилами, люди придумали до човнів кріпити мотор. Пропелер, що знаходиться під водою, крутиться, та човен просто летить по воді. Такі човни дуже допомагають рибалкам, адже на них можна виходити на середину водойми і рибалити нікуди не поспішаючи. Марійко, а як ти вважаєш, а чи ледері вони можуть бути добровольцями? Я думаю, що так. Хто це такий взагалі з твого, як ти розумієш, слово «доброволець»? Я думаю, що це той, хто може по своїй волі комусь допомогти, там перевести бабусю через дорогу. Так, абсолютно вірно. А ти? Доброволець, чи іноді, якщо ти скажеш, що ти ледер, чи як часто ти комусь щось робиш приємне або корисне? Я доброволець, але я роблю це, якщо є можливість. Якщо немає, нікого там немає, то нічого робити. Люди, яких професій можна назвати добровольцями? Не знаю. Чи це, напевно, будь-яка людина може бути добровольцем просто? Може. Про... Це якщо він захоче, він любить це робити, він може. Так, головне не лінуватися і щось робити. Дійсно таки добровольці, вони дуже постійно щось нове придумують. І навіть за власною волею вони не бояться щось робити і допомагають іншим. Ну а про добровольців у наступному сюжеті ми зараз і подивимося, хто ж це такі. Добровольець, который был в машине на старте, на старт, внимание, марш! Добровольцы – это такие люди, которые очень добрые, и если у тебя что-то не получается, они будут рядом, они могут помочь, они добрые дела делают. Добровольцы это те, кто много спрашивают, отвечают на вопросы. И еще добровольцы это те, кто, если у тебя что-то не получится, тебе надо это сделать. Добровольцы могут помочь. Это люди, которые могут все что угодно делать. Русские буквы, английские буквы и украинские цифры. Як бачимо, бути добровольцем не тільки корисно, а й цікаво. Ну і взагалі ми дійшли висновку з Марії на сьогодні, що ліниві люди, вони навпаки, ніякі вони не ліниві, а навпаки, вони дуже здібні та дуже цікаві люди. Ну а на сьогодні ми з вами прощаємося, бажаємо вам приємного перегляду мультфільму і до наступних зустрічей. Бувайте!